Сучасні технології та інновації, безпечні хмарні сервіси й доступ до навчальних платформ для студентів і викладачів з фокусом на тренди штучного інтелекту. Київська політехніка може отримати доступ до широкого спектру хмарних технологій та IT-послуг від Amazon Web Services, одного з найпотужніших і найпоширеніших хмарних провайдерів у світі, представники якого вперше з початку повномасштабного вторгнення відвідали Україну. Я дуже вдячний компанії Amazon, зокрема Ліаму Пітеру, за те, що приїхали і відвідали КПІ. Це дуже важливий візит, оскільки він і для КПІ показує про те, що великі компанії світу цікавляться діяльністю нашого найбільшого технологічного вищого навчального закладу України. Це стратегічний партнер, один з найбільших провайдерів хмарних технологій в світі, але не тільки хмарних технологій, Amazon займається також космічними технологіями, і практично всі ці напрями, вони дотичні тому, що чим займається Київська політехніка. Тому я вважаю, що дійсно поле для кооперації широке. Ми маємо шукати шляхи співробітництва, які допоможуть нам і виграти цю війну, і відбудувати Україну. Amazon Web Services та Київська політехніка співпрацюватимуть над розвитком хмарних технологій, цифровою трансформацією та інноваціями в університеті. Також КПІшники зможуть безперешкодно реалізовувати власні наукові проєкти, незважаючи на виклики, пов'язані з війною. Ми знаємо, яка у нас зараз енергостабільність в наших мережах під час цих бомбардувань. А нам потрібно виконувати наші наукові проекти в умовах, коли постійно зникає світло. То компанія Amazon нам може забезпечити доступ до інфраструктури своїх ресурсів. По-друге, це платформа для навчання моделі штучного інтелекту. Ми знаємо, що зараз саме такі моделі використовуються і на фронті, і ми дуже активно працюємо в цьому напрямку. До учасників зустрічі долучилися представники державного сектору, провідні українські підприємці та бізнесмени, щоб у майбутньому разом з науковцями КПІ розвивати спільні стартап-проєкти з використанням хмарних технологій Amazon. Зокрема, такі пріоритетні напрями, як розвиток економічної стійкості та повоєнна відбудова нашої держави. Сьогоднішня зустріч з Амазоном це вкотре доводить. У нас провідні підприємства, які розробляють саме військові технології, і, звісно, співпраця з студентами, які, можливо, мріють про кар'єру в сфері мілтеху, для нас є дуже цінною, бо там інженери в Україні на вагу золота, вони дійсно допомагають зараз наближати перемогу, тому для нас співпраця з КПІ потенційно буде дуже цінною ініціативою.